Середини березня органи Пенсійного фонду розпочали роботу по перерахунку пенсій. Працівники Пенсійного фонду Закарпаття кажуть, перерахунок виплат військовослужбовцям завершиться вже у квітні. Однак, відповідно до прийнятих постанов, здійснюватиметься із врахуванням трьох складових оновленого – окладу за посадою, військовим спеціальним званням та надбавками за вислугу років. Виплату перерахованих пенсій здійснюватимуть поетапно. Одноразово виплата проводиться в січні місяці. Ми платимо 50% від тої суми. 18-го року, в січні по 19-му році, по 31 грудня 19-го року буде 75% йти виплата, а з 1 січня 2020 року 100%. Щодо пенсіонерів силових структур, мається на увазі поліцейських, так? Виплата їх здійснюється відповідно по постанові 988, це про їхнє грошове забезпечення, так, оклад, де включено в ці їхні довідки, так, оклад за посадою, оклад за спеціальним знанням, процентна ставка, надбавка за вислугу років, щомісячне додаткове грошове забезпечення і премія за січень 16-го року. Перерахунку підлягають пенсії більше як 10 тисяч пенсіонерів силових структур. Роботу проводять по мірі надходження довідок від силових структур. Так, до прикладу, наразі надійшло 9348 довідок про грошове забезпечення. І по 49% здійснено перерахунок. Відтак у квітні військові пенсіонери, яким уже провели перерахунок, отримають пенсію в новому розмірі. Ті пенсіонери, які в квітні отримують ще в старому розмірі, доплату ми на протязі квітня місяця зробимо перерахунок і їм доплатимо додаткові відомості в квітні місяці. Ми вам обіцяємо, це вам гарантуємо, що в квітні місяці всі пенсіонери у нас підвищення пенсії отримають. В середньому розмір пенсії для силових структур піднімається область на 1500 гривень. З 1 квітня перерахунок виплат чекає і на працюючих пенсіонерів, які після виходу на пенсію продовжували працювати та набули страховий стаж та вчасно не звернулися до органів Пенсійного фонду. Є люди, які, як повторюються, якісь з 8-го року, 7-го року мали право на цей перерахунок, до нас не зверталися. Ми тепер цей перерахунок йому здійснюємо, вертаючись назад. Є люди, які, наприклад, призначили пенсію у 17-му, або здійснили останній перерахунок від дня призначення пенсії в 17-му році, у вересні місяці, до прикладу, так? Їхнє право на перерахунок, якщо воно буде працювати, буде коли? У 19-му році. Законом передбачено цей період 3 роки, до людина ще може нам у 19-му році донести довідку сама і написати заяву у жовтні місяці 19-го року для того, щоб ми здійснили перерахунок. Якщо ні, то кожного року на 1 квітня ми автоматизовано будемо робити цей перерахунок раз в році. Анастасія Пентик також наголосила, пенсіонерам більше не доведеться ходити з довідками для перерахунку до Пенсійного фонду. У подальшому такий перерахунок пенсій працюючих пенсіонерів проводитиметься автоматично, незалежно від того, звернеться людина чи ні. І кожен має право ознайомитися зі своїми даними в режимі онлайн. Варто додати, вже у другому півріччі цього року планується перерахунок ще деяких видів пенсій та переглянуть максимальний розмір виплат.